встигли депутати розблокувати і мораторій на торгівлю землею. Виявляється, 3 тижні мораторій не працював. За нього проголосували ще в грудні, але противники заборони швидко зареєстрували постанови про скасування голосування. Це такий елегантний процедурний спосіб зупинити будь-яке рішення. Поки постанови не винесуть на голосування, спікер не має права підписувати ухвалений законопроект. Отже, тільки вчора постанови провалили, і лише тепер земельний мораторій може запрацювати. Ну чому ж Верховна Рада цього тижня працювала саме так і чого очікувати від депутатів протягом наступної сесії, яка збігається з активною фазою передвиборчої кампанії? Давайте обговоримо з Іриною Луценко, представником президента України у Верховній Раді. Пані Ірино, вітаю, дякую, що завітали до нас. Добре. Давайте почнемо з цієї дивної історії з мораторієм на землю. Навіщо голосувати мораторій щороку, я не можу зрозуміти. Бити навколо нього, ламати списи, істерики, скандали, взаємні звинувачення всіх там партій один проти одного, якщо показує останні 3 тижні, що навіть коли він не діє, нічого не змінюється в Україні. Пояснення елементарне. Це можливість в передвиборчий період, в кінці року, нагадати виборцям про те, що вони дуже переживають за українське село, яке гине, не буду цитувати конкретного радикального нашого депутата, про те, що це український геноцид, якщо розблокується мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Це все інсинуації і лише політичні така помрехенці. Тобто пояснюємо це лише політичним піаром. Елементарний політичний піар, тому що цей мораторій діє в прикінцевих положеннях кодексу, якому вже майже 9 років, і він буде діяти доти, поки не напрацюється низка законопроектів, які розблокують це питання. От, до речі, пані жодного законопроекту на сьогоднішній поки день ще немає, немає. Але, до речі, я хотів згадати, що президент запропонував почати дискусію про запуск легального ринку землі. Чи можливо це з нинішнім складом Верховної Ради? Думаю, що така дискусія вже йде близько 2 років. Бакуменко, керівник Комітету з аграрної політики, наш народний депутат, сказав, що проведена низка круглих столів, напрацьовані тези, деякі на той законопроект, який може бути напрацьований в майбутньому. Звичайно, що в цьому скликанні парламенту це нереально, але цей діалог потрібно вести для того, щоб пояснювати суспільству, про що, власне, йде мова. Можемо ми говорити тільки про оренду землі, чи ми можемо говорити про віддання в заставу землі для того, щоб кредитуватися малому середньому бізнесу. І інші, і захист тих, хто придбав цю землю, чи хто може придбати. Ця дискусія потрібна для того, щоб ми зрозуміли, на яке поле ми виходимо. Але доти, поки та дискусія повністю суспільством не пройде, в цьому нинішньому складі це нереально, тому продовжуємо просто розмовляти, дискутувати і працювати. До вашої появи в студії я розповідав глядачам, що Мінфін зараз наполягає на законопроєкті про верифікацію соціальних виплат. Як скоро це питання може підніматися у Верховній Раді, як ви вважаєте? Дуже багато законопроєктів Кабінету міністрів знаходиться зараз на розгляді Верховної Ради. Внесуть, будемо дискутувати. Я хочу сказати лише одне. Питання субсидій і допомоги населенню, яке не може оплатити, наприклад, комунальні послуги в повній обсязі, вирішується тепер уже і монетизацією субсидій. Пільги – це також частина соціальної програми сьогоднішнього уряду. Але, власне, чому ми говоримо зараз про верифікацію цих пільг? Важка економічна ситуація, яка склалася, от ця верифікація – це наслідок тої важкої економічної ситуації, яка спостерігалася протягом багатьох років. До речі, однією з цих причин є газові угоди Тимошенко. Адже сьогодні-завтра буде виповнюватися 10 років з дня їхнього прийняття. Ви прекрасно знаєте, що та ціна, яка була запроваджена, $450 ще при домовленостях Путіна і Тимошенко, підсадила на газову голку Україну на багато років. Наслідком цього стали і Харківські угоди, коли потрібна була знижка на газ. Наслідком після цього стало перебування і підписані угоди про те, що Чорноморський російський флот до 42-го року буде в українському Криму. А що сталося після того? Сталася анексія Криму. Ми бачимо після того, що окупований Донбас. Фактично, передумовою цих всіх подій, коли Росія не хоче виходити з внутрішньої політики України, оці газові угоди і привели. Все ж таки, тому, давайте ближче до верифікації. Тому, власне, верифікація... Як скоро частина якась громадян, думаю, що України зможе залишитися без соціальних виплат? Я не думаю, що та частина громадян, які мали соціальні пільги і які не можуть, які мають низькі доходи, залишиться без цих пільг. Ми додали пільги і тимчасово переміщеним особам, ми оплачуємо їм житло, оренду,
даємо їм можливість і компенсацію, і можливість працювати, компенсацію на проживання. Ми додали пільги і нашим учасникам АТО, і матерям, які, і жінкам, які залишилися вдовами, і дітям. Дали пільги і діткам тимчасово переміщених осіб для того, щоб вони могли і проїжджати транспортом, і для того, щоб вони могли поза чергою навчатися в вищих учбових закладах. Пільг багато і безкоштовні ліки, які на сьогоднішній день урядом фінансуються. Я думаю, що цей перегляд приведе лише до справедливого перерозподілу можливостей держави для підтримки. Будемо сподіватись. Закон, який врегульовує переходи церковних громад, ухвалили цього тижня. Чому так саме зараз? І що ви можете відповісти тим критикам, які, ну знаєте, розмухують скандали, попереджають про, що це може посилити конфлікти в суспільстві? Наслідком передумовою прийняття цього закону це та подія, яка відбулася 6 січня. Україна від Вселенського патріарха отримала грамоту на те, що ми маємо тепер свою українську незалежну православну церкву, рівну серед 15 інших православних церков в різних країнах: в Болгарії, в Румунії, в Росії, в Молдові, в Польщі, в країнах Прибалтики і так далі. Для того, щоб мати можливість релігійним громадам переходити від одної церкви до іншої, так звану підпорядкованість в канонічних і в організаційних питаннях, наприклад, хтось хоче залишитися в Московському патріархаті, центр управління якого знаходиться в Москві, а хтось хоче перейти в Українську православну церкву, центр управління якого знаходиться в Києві, для того, щоб відбувся такий міжконфесійний мір, щоб не було збійок, щоб не було інсинуацій. Депутати запропонували цим релігійним громадам прозорий механізм переходу чи залишення в тій чи іншій релігійній громаді тої чи іншої підпорядкованості в Україні чи за її межами. Мало того, для того, щоб зберегти можливість цій громаді мати своє майно при переході, чи при тому, як вони залишаться в попередній релігійній громаді, 18 статтю закону про свободу совісті і релігійні організації введено заборону на відчуження майна в цей перехідний період, коли будуть зареєстровані нові статути, чи коли громада вирішить залишитися в цій церковній релігійній громаді того ж Московського патріархату. Мета одна. Після того, як в Україні утворилася нова незалежна українська церква, ми хочемо зберегти міжконфесійний мир. Тобто, навпаки, унеможливити конфлікт і захистити будь-які конфесії. Дякую, я все зрозумів. Пані Ірино, розпочинається активна фаза передвиборчої кампанії. Як ви вважаєте, наскільки дієздатним може бути парламент у найближчі кілька місяців? Там, ну, кілька десятків лише кандидатів у президенти можна буде нарахувати. Я думаю, в першу чергу, основні ключові задачі. Я думаю, що початок нової сесії ми почнемо з голосування за стратегічний курс України, зміни до Конституції, ЄС, НАТО. Я думаю, що воно буде проголосовано і дасться більше, ніж 300 голосів. Обов'язково будуть проголосовані всі соціальні питання, про які ви говорите, і їх накопилося дуже багато, і ми, до речі, знаходимо постійно консенсус в залі з цього приводу. Дуже багато аграрних питань, які захищають фермерів, малі фермерські господарства. Взагалі, сільськогосподарська тема знаходить достатньо серйозну таку консолідацію. Не забувайте, що ми прийняли закон про національну безпеку України, де є 4 ключових моменти, які ми маємо на сьогоднішній день вирішити. Це ввести цивільний контроль над Службою безпеки. Ми маємо обов'язково зробити прозорими закупівлі в оборонному і в безпековому секторі. Ми обов'язково маємо внести зміни про державну таємницю, про розвідку і багато-багато інших питань. Тому питання національної безпеки і оборони, а таких законів дуже багато, близько 2 десятків, соціальні питання, питання аграрні, питання екології, повірте, знаходять дуже багато спільників. І всі ті кандидати в президенти, які присутні сьогодні в парламенті, зацікавлені в тому, щоб суспільство жило краще. Щоб все ж таки, я думаю, щось робити хоча б протягом своєї передвиборчої кампанії. Хоча б щось робити. Вибачте, скажу саме так. Ну що ж, планів у вас безліч, це зрозуміло. А от про коефіцієнт корисної дії цього парламенту поговоримо з вами вже наступного разу, про все розкажемо нашим глядачам. Дякую вам, Ірина Луценко, представник президента України у парламенті, відповідала на мої питання.